Вітаю, ви дивитесь підсумки, аналізуємо події тижня, що минає. Відтворення вбивства провели на кількох вулицях, які перекрили. Львів'яни добряче намерзлися, допоки дочекалися транспорту. У передень свята дістатися додому майже нереально. Львів'яни чекали на свої маршрутки від 30 хвилин до години. Детектив у центрі міста. Юнак посеред білого дня поцупив маршрутку. Свідки автопригоди розповідають, викрадач вискочив із маршрутки ось на цьому перехресті. Далі наступні 10 метрів автобус рухався вже некерований. На щастя, на велолюдному пішохідному переході не було нікого. Снігу далеко не везуть, його скидають на площу. Місця, де мали б гуляти діти, перетворили на кочугури. Просто до пагорба Слави та дитячого майданчика комунальники звозять сніг із піскосумішу, який збирають із доріг у Личаківському районі. Міліція паралізувала місто. У вівторок на князя Романа правоохоронці відтворювали події, які відбувалися у День Незалежності, коли стріляли у Вову Морду та пристрелили Йожика. Силовики перекрили кілька вулиць, створивши повний транспортний колапс у місті. Не лише центр, а й все місто затисли автомобільні корки. На зупинках громадського транспорту утворилися чималі черги. Львів'янам доводилось понад годину чекати на свою маршрутку. Хто ж винен, що львів'яни кілька годин добиралися додому? Далі у сюжеті. У передень свята Миколая місто стояло у тягучках. Львів'яни мерзли, чекаючи на маршрутки. Понад годину чекаємо на маршрутку. Добратися неможливо. Ми, напевно, попадемо додому Святим Миколаєм. Тому що така транспортна розв'язка, яка зараз є, вона настільки незручна, 6, а ходить жахливо. 71-й, дуже гарне було сполучення до Львівгазу. Він відсутній. Вже хвилин 15. Зимно. Зато ж то не літо є, щоб можна постояти. Замерзла вже десь так 20 хвилин. Брат чекає вже. А на яку маршрутку чекаєш? На 217 або 6. Львів'яни кажуть, вже кілька днів дістатися ввечері додому неможливо. Я мешкаю в тому районі, де Ашан. І в нас колись ходили декілька маршруток. Тепер ходить одна 3А. Це просто жахливе добирання. 30 хвилин, 40 хвилин в такий холод приходиться чекати, тому що великі корки, вони досить довго їдуть. На зупинках утворилися черги, люди не могли дістатися додому, святковий настрій їм зіпсували. Та як, та давно вже чекаємо, десь, може більше, ніж півгодини. Треба на дуба врізати, а де ті маршрутки? Частенько, якщо чесно. Буває, ну, особливо 6-та година, коли повертаюся з пар, так буває. Біля години, ну, півгодини це ж нормально. Нарешті приїжджає автобус на Сихів. Водій не може зачинити дверей. Люди лаються, але тиснуться всередину. Це не є нормально. Простіть мені, будь ласка, я не там живу, але люди ж чекають. Водій виправдовується, у всьому винні погані дороги та корки. Та то може на зелені фура поперек стоїть. Раз. Наверху на Личаківській що забито, бачиш на два, розумієте? На додачу, вчора міліція перекрила вулицю князя Романа. Тут перегородили рух транспорту, аби відтворити замах на Володимира Дідуха, що трапився 24 серпня цього року. Місто стояло у корку. Даївці закликають львів'ян пересідати з власних автівок на громадський транспорт. Адже за останню добу в місті сталося понад 30 ДТП, постраждали лише автівки. А от управління транспорту так і не пояснило, чому львів'яни чекали на свої маршрутки понад годину. Маршрутки Львова як на долоні. Автобуси, в яких вже стоять GPS-трекери, під контролем управління транспорту. Зараз триває налагодження роботи комп'ютеризованої системи, яка відстежує на маршруті кожну машину. Одним із перших її бачили наші журналісти. Ось на цей монітор в управлінні транспорту відтепер цілодобово надходить оперативна інформація про роботу перевізників. Наразі на електронній мапі відображається два автотранспортних підприємства. Це «Успіх БМ» і «Фіакр». Є закріплення транспортних засобів за маршрутами, тобто диспетчер на підприємстві прикріплює транспортні засоби, має інформацію про номерний знак транспортного засобу, його марку та модель і закріплення за маршрутом. Відтепер у GPS-центрі фіксують, скільки саме автобусів вийшло на той чи інший маршрут. Є також інформація про перший і останній рейс. Чітко видно і коли водії відхиляються від маршруту. У разі таких порушень управління вже може виставляти аргументовані претензії до перевізників. Тобто ми зафіксували, що автобуси відхилилися від маршруту,
так, номер 18-2 автобуса. Але, власне, ми швидко з'ясували причину, так, тут один автобус оцей стоїть вже довгий час на площі Митні автобус. Власне, було з'ясовано, що цей автобус попав в ДТП, і є корок серйозний на площі Митні, і, власне, ці автобуси змушені об'їжджати, щоб швидко доставити пасажирів з вулиці Личаківської через Підвальну і проспект Свободи. Андрій Білоус каже, тепер скарги львів'ян на транспорт будуть перевіряти онлайн. Такі інновації подобаються і власникам маршрутів. Переважно в водіях водіїв є желізна, було раніше. От я з'їхав по технічній причині. Тепер все буде зрозуміло, що приїхав парк, чи він по технічній причині з'їхав, чи не по технічній. Натомість водії космічного контролю над собою намагаються не помічати. Я не знаю, воно там стоїть, відмічає, а як там CDS той дасть. Служба, де вони контролюють, я цього не скажу. Ні, як машина наламається, то ми їздимо. Їздять, але погано, констатують пасажири. Реформ управління транспорту поки що не відчувають. Взагалі нічого не змінилося зовсім. Так, як і їздять. Ну, колись краще було, ніж зараз. Я щось не відчуваю того, що мене GPS позапихали. Я вам скажу, як пасажир, нічого краще поки що немає. Ну, правда, я вже не можу нічого говорити. Все, будьте здорові. Невдовзі у програму інтегрують усіх міських перевізників разом з електротранспортом. Ще програмне забезпечення зараз доробляється. І таким чином, щоб можна було вже проставити зупинки на кожному маршруті громадського транспорту і забити для кожної зупинки час відправлень. На сьогодні з близько 500 автобусів, що курсують містом, GPS-маячками обладнані понад 300. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Підсумки. Сам собі зробив подарунок до свята Миколая. Парубок у самісінькому центрі Львова поцупив маршрутку. Щоправда, далеко поїхати не судилося. Події достойні екранізації, відтворював Віталій Кубліков. Це вже фінал того, що сталося. А почалося все з вулиці Личаківської. Водій 102-ї маршрутки без пасажирів їхав у парк. Зупинився, аби зайти до крамниці, але ключі чомусь залишив у автобусі. Без сигарет виходжу, де самий автобус їде. Я почав бігти за ним. Він вдарив одну машину, і на Митні повернув направо і почав тікати. У цей час вулицею їхали даївці. Вони і почали переслідувати викрадену маршрутку. На перехресті Підвальної, полишивши кермо, злодій на ходу почав утікати. Водій, який керував даним транспортним засобом, вискочив з автобуса і почав тікати. Даного громадянина було затримано. Близько 10 метрів крадена маршрутка ще проїхала некерованою. Зупинив її інший автобус. З пасажирів ніхто не постраждав. Я чув, що міліцейська машина з маячками їде. Я якраз від'їжджати хотів. Пропустити, а воно потім. Чоловік, автомобіль якого зачепив автобус дорогою, каже, то все дрібниці, обійшлося лише зім'ятим металом, а могло все скінчитись набагато трагічніше. Тут Підвальна, тут постійно багато людей переходить. Водії пропускають їх, а коли некерована маршрутка несеться, невідомо за кермом хто, то могло бути велике горе в чиїсь сім'ї. Винуватець цього ДТП своєї провини категорично не визнає. Каже, узагалі їздити не вміє і відмовляється говорити. Парубок років 16, неофіційно розповідають міліціянти, був під кайфом. Алкогольним чи наркотичним – це вже має підтвердити експертиза. Однак за їзду з вітерцем на чужій маршрутці легковазі таки доведеться відповідати. Дорогу прибирають, а площу засмічують. До редакції підсумків звернулися мешканці вулиці Пасічної. Люди скаржаться, до їхніх будинків комунальники звозять сніг, який прибирають з доріг у Личаківському районі. Відтак, дітвора не має де бавитись. Чому площу комунальники перетворюють на майданчик для збору снігу? Та чи мають вони право саме туди звозити бруд з дороги, дізнавалися наші журналісти. Щоб дістатися до дитячого майданчика, дітворі потрібно долати гори брудного снігу. Тож на гойдалки цієї зими не потраплять. Завалили брудним снігом комунальники місце, де можна було кататися на санчатах. Просто до пагорба Слави та дитячого майданчика комунальники звозять сніг із піскосумішу, який збирають із доріг у Личаківському районі. Батьки кажуть, вантажівки з снігом почали сюди їздити відтоді, як місто засніжило. Вдень тут скидали сніг десятки великих машин. Почали звозити ту всю піскову суміш з тою хімією. Це все. Тут ми гуляємо з дітками.
тут зробили площадку. Ну, це неможливо, ми підходили до водія. Він каже, це є, дала вказівку таке Личаківська райадміністрація. У райадміністрації кажуть, жодної вказівки звозити сніг на цю площу не давали. У районі є декілька спеціально визначених для цього місць. То з комунальників порушують домовленість, обіцяють довідатися та покарати вже до кінця тижня. Місце не передбачене, скажімо так. Ми туди вказівки, звичайно, не даємо. Адміністрація туди вказівки, ну, вивозити сніг на ту площадку не давала. Поїдемо, подивимося завтра, що це за ситуація. Однак люди не розуміють, чому місце, де гуляють їхні діти, закидали горами брудного снігу. А ще хвилюються, чи не шкідлива суміш, якою тепер посипають дороги. Переживаю, тому що діти є, і це є хімія, і це взагалі не зрозуміло, якого воно є походження. І не прибирають абсолютно тут. Зі страхом люди думають і про весну, коли все почне топитися. Взагалі буде болото, буде пісок, буде не пройти, не проїхати. Що це за робота така? А минулі роки так було? Ні, це перший рік. Та у райадміністрації кажуть, звезений брудний сніг з площі вже навряд чи вивезуть. Однак навесні все сміття, яке залишиться, поприбирають. Кава цього тижня була без сигарет. Нагадаємо, з 16 грудня почав діяти закон про заборону куріння у ресторанах та барах. Відвідувачі до цього не звикли і щиро обурювалися з того приводу. Що діялося у львівських рестораціях, цього тижня бачили підсумки. З 16 грудня почав діяти закон про заборону куріння у громадських місцях, зокрема у барах та ресторанах. Законодавці, як завжди, залишили лазівку. Достатньо вийти на один крок з приміщення, на відкриті тераси, або яких називають всесезонні майданчики, і курити цигарки досхочу. Тож ресторатори, які не встигли встановити відповідних конструкцій, можуть втратити до 30% постійних клієнтів. Люди заходять, питаються, чи можна курити. Ми говоримо, що ні, не можна, і відповідно люди йдуть. Багатьом відвідувачам ресторанів вкрай важко позбутися багаторічної звички. Вчора в нас стався такий випадок, що до нас зайшла в гості жінка похилого віку і дуже була обурена тим, що не можна курити. Тому що вона розказала, що вона все життя курить і їй дуже образливо, що вона не може курити, тому що для неї це вже є залежність. Я люблю курити з кавою або з пивом, наприклад, взяти, але незручно тепер буде, бо треба буде виходити на вулицю, перекурити і знову йти. Потрібно, якщо зимою, то потрібно вдягатися, виходити, щоб не захворіти, потім назад вертатися. А саме краще зробити відведені місця. В усіх рестораціях та барах від неділі зникли попільнички. Утім, злісних курців це не зупиняє. Дехто вперто не хоче в це вірити. Були випадки навіть, що вони збивали просто попіл у посуду. Після заборони куріння побільшало шанувальників вбиралень. А ресторатори думають про наглядачів біля приміщень, аби клієнти не накивали п'ятами. Починають курити в туалетах. Зразу, ну, що само собою, ну, парадоксально, але, ну, ми з тим вже точно нічого не можемо зробити, так? Є такі випадки в нас, коли вчора був такий випадок, коли люди сиділи за столом, пили чай, каву, їли, потім сказали, що хочуть піти покурити, вийшли на вулицю і ми їх більше не знайшли. Утім, ресторатори все ж сподіваються, що втрачений клієнт з часом звикне до правил та повернеться до закладу. Люди повинні звикнути, людина, вона до всього звикає. Час, потрібний час, звичайно, менше людей, менше. На каву так часто не заходять, знову ж таки, ну, але звикнуть. На думку рестораторів, за здоровий спосіб життя варто боротися іншими методами. Зокрема, у рази збільшувати ціни на цигарки. І далі у програмі про інші важливі події цього тижня. 17-метрову красуню привезли з Карпат, оздобили яворівськими іграшками та львівськими кульками. Увесь тиждень головну ялинку міста доводили до ладу, і ось нарешті зелена красуня засяяла. Знайти вільну квартиру на Новий рік неможливо. У готелях третина місць ще вільна. Якщо ви хочете запросити своїх друзів на Новий рік, варто поспішити. Вільні місця для туристів у Львові ще є, однак із кожним днем їх стає все менше. Свята у горах. Позитивні емоції будуть, якщо перейти з лижами на ти. У гірськолижному спорті основне – це перебороти свій страх та не відволікатися на зимові пейзажі Карпат. У Львові запалили головну ялинку міста. Вже традиційну ялинку ставлять до Свята Миколая. Її з Карпат привезли тиждень тому. Висота карпатської красуні – 17 метрів. Увесь тиждень ялинку прикрашали дерев'яними яворівськими іграшками та кульками від склодзеркального заводу. Як відкривали ялинку – дивіться далі.
10! Тихо, стоп, не біжіть! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Вітаємо! Увесь тиждень головну ялинку міста доводили до ладу, і ось нарешті зелена красуня засяяла. Першими враженнями від прикрашеної зеленої красуні поділився міський голова. Іграшки які красиві. Ялинка натуральна, мила, красива. Де ж така є? Маючи Карпати, ми собі можемо дозволити одну ялинку раз в рік привезти до Львова і поставити. Тому вона мені дуже подобається, думаю, що подобається всім львів'янам. І справді, 17-метровим сяючим деревцем зачаровані і мешканці міста. Дуже гарно, святково, настрій піднімає, особливо сьогоднішнє таке гарне свято Святого Миколая. Хоч і на свято прийшло багато і дорослих, і дітей, та найретельніше до цього дня готувалися найменші львів'яни. Хто? Подія стала біля, низиться та біля мох, що літят не наче пух. Як і минулоріч, ялинку прикрасили дерев'яними яворівськими іграшками. Лише цього року їх на 200 більше. Скляні кульки вже традиційно подарував львівський склодзеркальний завод. Загалом на головну ялинку Львова витратили понад 50 тисяч гривень. Окрім ялинки, до свят прикрасили і головну алею міста. 14 двометрових янголів розмалювали львівські художники. І тепер вони охороняють святкову атмосферу над різдвяним ярмарком. Всі особливі, тому що кожен художник – інша людина, а деяких ангелів розмальовували по двоє художників. Тобто кожен лишив частинку своєї душі, бо ця робота, робота робилась безкоштовно, тобто люди це зробили просто з любов'ю до львів'ян і до свого міста. І різдвяні янголи, і ялинка тішитимуть львів'ян та гостей міста до кінця зимових свят. Туристам варто поспішити, вільні місця на Новий рік у Львові закінчуються. Журналісти підсумків вирішили і собі замовити новорічну ніч. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Новий рік та Різдво у Львові називають четвертим туристичним піком після травневих свят, Дня Незалежності та осіннього сезону. За підрахунками міської ради, на зимові свята до нас мали би приїхати до 200 тисяч гостей. У хостелах місця на Новий рік бронюють із початку грудня, коли у людей вже є на руках квитки до Львова. Третина місць ще вільна. Ціна доби на час пік зростає у півтора рази. Так, ліжко у багатомісному номері коштує 90 гривень звично і 150 в останню добу року. Святкувати Новий рік до Львова їдуть здебільшого брати слов'яни. Росіяни, білоруси, українці, вони такі дуже відкриті, вони дуже щирі і легко йдуть на контакт. В той час, як європейці, вони такі дуже віддалені, закриті. Нам приходиться до них інколи достукуватися. Натомість знайти вільну квартиру на Новий рік місія майже неможлива. Ми спробували орендувати апартаменти за оголошеннями в інтернеті. Кожного разу чули однакову відповідь. Я знайшов цей телефон на сайті з приводу оренди квартир. На які числа вам потрібна квартира? На Новий рік можете що запропонувати? На жаль, в мене на 7 броньовано. Чи можна вас забронювати квартиру на Новий рік? А коли Новий рік, то все зараз. Ну, з 31-го десь до 2-го, скажімо, числа. Чи маєте щось? Нічого немає, вибачайте. Що зайнято? Шукати квартиру треба було місяць тому, пояснюють ріелтори. Зараз усі добрі варіанти вже зайняті. Буде не та трошки якість, то, що ви хочете. Тобто, за відповідні гроші хочеться, щоб було просторо, було все новеньке і гарне. Це вже буде тяжко. Значно простіше із культурною програмою. Новорічну вечірку із живою музикою і святковими стравами готують більшість львівських ресторанів. Місце за столиком коштує близько 200 гривень і обіцяє забаву на цілу ніч. До ранку. Тобто усі заклади, які будуть пропонувати цікаву розважальну програму, будуть працювати до останнього клієнта, ну до 6 ранку це точно. Більшість столиків на Новий рік уже замовили, а у найпопулярніших закладах вільних місць нема взагалі. Арсен Данилюк, Олексій Шелковий. Підсумки. А кого не вабить місто, гайда на Новий рік у гори? Дивитися на трасу чи на зимові пейзажі – такий непростий вибір стоїть перед усіма закоханими у надзвичайно екстремальний, а тому захоплюючий вид спорту – гірськолижний спуск. Підсумки радять подивитися і до такої нагоди зустріти Новий рік. Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» ми вчитимемося підкорювати ось такі вершини. Під час спуску основна робота припадає на коліна. Також важливо тримати правильну стійку. Люди, які перший раз попадають, виїжджають на гору,
вони бачать оцю висоту і їм хочеться якнижче пригнутися до землі. Ні в якому випадку це помилка, яку не можна завчати. Корпус рівненько. Тому що коли людина присідає, блокується робота колін. Перш за все, треба навчитися їздити так званим плугом. Носочки лиш дивиться один на одного, п'ятки максимально широко, колінка чуть-чуть всерединку, стійка рівно. В такому положенні, от, бачите, ми на такому склоні, ми можемо спокійно стояти, в такому положенні фіксується скорість. На великих горах постійно їхати прямо – дуже небезпечне заняття. Людина майже відразу розвине занадто високу швидкість і впаде. Тому під час спуску потрібно використовувати усю ширину траси. Коли ми одну лижку розслабляємо, припіднімаємо, друга продовжує бути активна. Получається поворот. Вагу нашу ми переносимо на нижню ногу. От. Получається поворот. Навіть на великій швидкості професійні лижники примудряються миттєво гальмувати. Швидкість набралася. Ми можемо пригальмувати, потім припідняючи ножку, закинути п'ятки лиш. Важливу роль відіграють палиці. Вони надають тілу необхідного для повороту імпульсу. Вони фіксують вашу стійку. Вони не дають вам присідати, нагинатись, робити неправильні речі. Досвідченим спортсменам немає потреби занадто часто повертати, тому вони використовують їзду на паралельних лижах. Припіднімаючи одну лижку, раз, от, другу, колінком два, припіднімаючи, три, от. Обійтися без падінь практично неможливо, тому треба навчитися робити це правильно. Ми їдемо, паніка, попробуємо раз на бік, а лижі випускаємо максимально по склону вниз. Коли ж переходиш з лижами на ти, море позитивних емоцій гарантовано. Але для цього потрібно пройти немалий шлях. У гірськолижному спорті основне – це перебороти свій страх та не відволікатися на зимові пейзажі Карпат. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Наш майстер-клас. Бажання малечі може здійснитися. У дитячому будинку чекає на батьків маленький Артемко. Святий Миколай приніс йому цього тижня машинку. Однак одне бажання таки залишилось невиконаним. Про нього маля мовчить. Артемчика можна лагідно називати маленьким мишенятком, адже він такий дрібненький. Та чотирирічний хлопчик зовсім самостійний. Сам одягається. Артемчику, а куди ми йдемо? На вулицю. А що будемо робити на вулиці? Сніжки лепити. Вихователі нахвалюють дитя. Кажуть, творчий, енергійний, попри те, що з затримкою психічного розвитку. І танцює гарно, і співає. А коли ще й прихвалити, то докладе усіх зусиль, аби бути найкращим. Розкажи, зайчику, кого ми робимо? Сліхову бабу. Мама Зозуля свого часу не визнала Артемкового батька, а згодом й сама зреклася сина. Рік тому, коли дитя потрапило сюди з будинку маляти, знало лише кілька найнеобхідніших слів. Дай, подай. Сьогодні ж цей малюк декламує довгі вірші. Шати би курай, піде до нас рай. Пишелина, дай, кожну буту пари. Малюк має дуже багато друзів. Дмитро, Аді Круточки, Маруша, Майдішка, Бекета, Аді Шепітку. Так багато друзів маєш. То ти дуже щасливий, напевно, правда? І Віка. Та Артемко шукає спілкування з дорослими. Мабуть, потребує опори та відчуття захищеності. А так як цікавий до світу, то й засипає їх чудернацькими запитаннями. Почав падати сніг, і ми через віконечко спостерігали. Ну а чому він білий? Ну чому він білий? Кольори він гарно знає. А от, власне, чому білий сніг?
От чому? Відповідь знайшли. А от чому він пав нас на дерево? От чому він лежить на дереві? У нас групу видно, дерева покрилися снігом. От чому він лежить? От чому він не впав? А на ці запитання відповідь мали б шукати батьки. Хлопчик їх чекає. Звик би нових батьків, називав би їх своїм татом, мамою. Саме краще, я вважаю, тому що він такий активний, гарний хлопчик. Хай би в нього було все в житті добре. Якщо ж зараз на дитя дивляться нові, люблячі батьки, то про всяк випадок зазначимо, що Артемко дуже любить борщик та зубку з макаронами. Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки. І далі у програмі про те, що відбуватиметься у наступні 7 днів. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Гарних вам та теплих вихідних. Врятуватись від холоду. Наступного тижня у Львові відкриють пункти обігріву. У спеціальних наметах можна буде зігрітись та попити гарячого чаю. Наступного тижня увесь католицький світ відзначатиме Різдво. Святкові меси відбуватимуться й у львівських католицьких храмах. Саундтреки до голівудських фільмів знову лунатимуть у Львові. Філармонія запрошує 29 грудня на концерт Академічного симфонічного оркестру та хору «Глорія». Обіцяють неперевершене враження від гарної музики та спецефектів.